Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні події. З Миколаєва до Харкова урочисто відправили чергову групу призивників. Вирок суду в справі колишнього поліцейського Валерія Гаджанова винесено. Яке покарання отримав чоловік за загибель 4 людей – далі у випуску. Тіло жінки похилого віку знайшли в її квартирі. Головний підозрюваний – син загиблої. Про те, як поєднали спорт та фотомистецтво в одному конкурсі, розкажуть наші журналісти. І починаємо з подій на сході України. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Ворожі війська продовжують застосовувати заборонену мінськими домовленостями зброю. Як військові захищають позиції Збройних сил України та рятують побратимів по зброї – далі у відеосюжеті. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції українських військовослужбовців 30 разів з важкого озброєння. Як наслідок, двоє військовослужбовців отримали поранення. Їх стан задовільний. Спочатку ж цієї доби вже зафіксовано три ворожі обстріли. З гранатометів бойовики вели вогонь в районі Широкіного та Павлополя, що на Приморському напрямку. А неподалік Зайцевого застосували стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Інформації про можливі втрати серед наших воїнів в результаті цих обстрілів до нас наразі не надходило. Декілька днів тому біля окупованого Донецька ворог обстріляв позиції українських військових з різних типів озброєння. Російсько-окупаційні війська зайняли сірі позиції та продвинулись вперед на 400 метрів. Через інтенсивні обстріли хлопці отримали поранення. Та, на щастя, ніхто не загинув. Ми та якби з тим напарником двоє трошки були присіли, тому що я набивав набої, а він споряджав СПГ, ті двоє стояли. І просто, я не знаю, чи то беха була, чи то СПГ прилетіло, просто в бійницю. Колю ранило, типу, посікло лице і отримав сильну контузію. Ми його зразу затягнули вниз в бліндаж, я його там оглянув, подивився, чи в нього нема кровопітоків з вух. От і відвели, відтягнули по окопу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Завершується весняний призов. У Миколаєві сьогодні урочисто відправили до війська чергову групу. Хлопці служитимуть у Харкові найближчі півтора роки. З особливостями цьогорічного призову знайомилась наша знімальна група. Збройні сили України, Нацгвардія та Державна служба спеціального транспорту. Вже незабаром лави поповнять миколаївські призовники. Кажуть, йдуть до армії усвідомлено, адже саме служба загартовує тіло та дух. І головне, на думку хлопців, виховує самостійність. Потому что без дисциплины, ну, как бы, это... Все мы мальчики, грубо говоря. Мы ходим за нами, мама убирает. А тут мы уже вернемся мужчинами. Насамперед, це конституційний обов'язок громадян України, тому я, відповідно, як призовник, як чоловік, вирішив піти служити. Служити для того, щоб насамперед здобути певні навички, військові, фізичні, і щоб в майбутньому бути готовим до виконання поставлених завдань, якщо це буде необхідно. Двічі на рік в усіх областях України відбувається набір на строкову військову службу. Призовний вік у 2017-му встановлено на рівні 20-27 років. Таким чином, чоловіки цієї вікової категорії, які визнані придатними до строєвої підготовки, не мають підстав для відстрочки або звільнення від армії. Для Миколаївської області кампанія «Весна-2017» определила призов на срочну воїнську службу у кількості 680 чоловік. Із них 440 чоловік – це для Вооруженних сил України, 205 чоловік – це Національна гвардія України і 35 чоловік – це Государственна служба спеціального транспорту. Щоб потрапити до армії, майбутні солдати-строковики проходять медогляд. Лікарі перевіряють насамперед фізичний та психічний стан. Окремо бесіда з психологом. Мета нашої роботи – це вивчення особистих якостей, це вивчення морально-ділових, фізичних якостей, професійних якостей призивників строкової військової служби. Які ми ефективні методи та прийоми використовуємо? По-перше, це вивчення документації, далі індивідуальна бесіда і, собственно говоря, це тестування. Після урочистої частини призовників чекав автобус, яким рушили до своїх військових частин. Хлопці 18 місяців навчатимуться військовій справі та опановуватимуть курс молодого бійця. В обласному військкомісаріаті наголошують, до зони проведення АТО відправлятися не будуть. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших подій. Жителька Миколаєва Карина Драгомірова, для якої збирали кошти на лікування протягом кількох місяців по всій Україні та на Миколаївщині, зокрема, вилетіла з Києва до Німеччини на обстеження та заплановану операцію. В аеропорту Бориспіль Карину та її батьків проводжали представник Міністерства охорони здоров'я України та голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко, який брав безпосередню участь у зборі коштів. Хочу подякувати волонтерам, хочу подякувати Максиму Бревді, хочу подякувати підприємствам, депутатам, всім, хто долучилися до зібрання коштів. Очільник області зазначив, що кошти, зібрані миколаївцями, підуть і на курс реабілітації Карини. Та висловив сподівання, що зустрічатимуть з Німеччини Карину Драгомірову, представники громадськості та активісти, всі, хто долучився до збору коштів. Загалом жителі Миколаївщини зібрали близько 25 тисяч євро. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Близько півтора роки знадобилось слідству, аби винести вирок колишньому поліцейському Валерію Агаджанову. Його звинувачували в скоєнні жахливої дорожньо-транспортної пригоди. Тоді загинули 4 людини. За перебігом судового засідання спостерігали наші журналісти. Трагедія сталася на проспекті Центральному в районі Пушкінського кільця у лютому 2016-го. Валерій Гаджанов не впорався з керуванням та на великій швидкості врізався в припаркований на узбіччі мікроавтобус. У легковику, окрім Гаджанова, знаходило ще 4 пасажири. Вижив лише водій. Ще раз, не слухайте нікого. Мій син виноват. Да, погибли його друзі. Він цього не хотів. Хто би як би не крутив в обстановку, люди добрі, будьте справедливими. Він не хотів. Алкоголю та наркотичних речовин в крові підсудного не виявили, але перевищення швидкості зафіксували майже в 2 рази. Ви слышали, що перевищення скорості там було не на 10-20 км в час, а то есть, один із ключових свідетелей в ході слідчого експерименту, от, автомобіль на в районі аеропорту був розогнан до скорості 180 км в час, і тоді свідетель сказав, що іменно з такою скоростю двигався автомобіль, которым управляв обвиняемый. Прокуратура вимагала від суду найвищої міри покарання, передбаченої за інкримінованими статтями. Це 10 років позбавлення волі. Але захист з такою позицією не погодився. Согласно з Конституцією України, вина чоловіка в уголовному ділі, в частності, повинна бути доведена в соответствии з процедурою. Просто так, если даже имело место события преступления, то есть в данном случае ДТП, есть потерпевшие в виде 4 потерпевших, сам по себе эти последствия не могут указывать на виновность человека. Розглянувши всі матеріали справи, суд постановив. Призначити йому покарання за частину 3 статті 286 Кримінального кодексу України у вигляді 5 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом на 3 роки. Варто відзначити, що термін зараховується з 28 лютого 2016 року, моменту, коли Валерія Гаджанова помістили до слідчого ізолятору. Юристи наголосили, 15 місяців перебування в СІЗО прирівнюються до 30 місяців тюремного ув'язнення. Таким чином, Валерію Гаджанову залишилося відсидити за ґратами ще 2,5 роки. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Жорстоке вбивство в Миколаєві. В квартирі на вулиці Правди виявили тіло старенької із слідами насильницької смерті. Ймовірний вбивця – її власний син. Я толкнув її вначалі, вона почала ругатися, і я її побив. Просто кулаком ударив. Тільки по лицю? Руку, так. Да. Ну так, немножко в руці зробила. Зупинився чоловік тільки тоді, коли пенсіонерка перестав подавати ознаки життя. Зі слів затриманого, спочатку він думав, що матір оговтається, тому й не став викликати швидку. Але через декілька годин, зрозумівши, що накоїв лиха, все ж таки звернувся по допомогу до лікарів. Медикам залишалося лише констатувати смерть пенсіонерки. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції. Експерт виявив множені гематоми в області голови та тулуба. Вже потім судово-медична експертиза показала – стареньку задушили. За вчинення вище вказаного кримінального правопорушення затримано сина загиблої. Чоловіку на теперішній час повідомлення про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На теперішній час досудове слідство триває.
54-річний чоловік зізнався у скоєнні злочину. Він розповів, матір без його відома продала ювелірні вироби, які він планував забрати з метою погашення боргів. Коли дізнався, що прикраси були продані ще кілька років тому, розлютився і почав бити. Нині досудове слідство у справі триває. За вчинення умисного вбивства рідної матері чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці затримали квартирних грабіжників, які промишляли не лише в Миколаївській області, а й на території інших регіонів України. Затриманими виявились житель Одеси і один іноземець. Докладніше у сюжеті. Доказову базу на зловмисників почали збирати правоохоронці Одеської області. Та коли дізнались, що крадії працюють не тільки на території їх регіону, а й виїжджають до сусідніх, повідомили про це департамент кримінального розшуку Нацполіції України. Кілька місяців оперуповноважені відстежували спільників та, отримавши підтвердження наміру крадіїв здійснити черговий злочин, виїхали до місця імовірного їх знаходження. У нас була отримана оперативна інформація совместними зусиллями з Миколаївською областю. Мы реализовали сегодня, и я думаю, будет масса эпизодов, очень большая серия квартирных краж. Потому что на протяжении примерно 3 месяцев практически каждый день выезжали в Николаевскую область и совершали квартирные кражи. Зловмисники були затримані у той час, коли вони після успішного відвідування чужого помешкання намагались сісти до автомобіля та поїхати. Їх затримали правоохоронці. Під час обшуку поліцейські вилучили у грабіжників золоті прикраси, гроші в іноземній валюті та в гривні. Были изъяты средства совершения преступления, транспортное средство, на котором совершались данные преступления и которое использовалось. Вот. Потом в процессе проведения ряда обысков в Одесском округе были изъяты другие вещественные доказательства, которые были похищены ранее с квартирных краж. Обшуки були проведені в помешканнях злочинців у місті Одеса, в ході яких правоохоронці вилучили зброю, автомат Калашнікова, 2 пістолети, а також кастет. Одразу після затримання зловмисники відмовлялись визнавати свою провину, але отриманих доказів достатньо для відкриття кримінального провадження. Я подругу провожав, я дівчинку провожав, якщо рядом щось було, стрільба, шмільба, я спугався, тому налетіли на мене, нічого не знаю, говорю, нічого я не робив. Потушили мене, я проснувся в наручниках, більше нічого не знаю. Вилучене направили на експертне дослідження. За узгодженням з прокуратурою затриманим оголосили про підозру. Вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Корабельному районі сталася дорожня транспортна пригода. КАМАЗ врізався в електроопору. Водія вантажівки довелося визволяти рятувальникам. Дорожня транспортна пригода сталася на вулиці Самойловича. На місце події за викликом виїхали відділення 5-ї державно-пожежної рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. По прибуттю було встановлено, що автомобіль КАМАЗ-бетонозмішувач з вантажем 5 кубічних метрів, виїхавши на узбіччя, зіткнувся із електроопорою та деревом. В результаті водій опинився у пастці. Його заблокували елементи пошкодженої кабіни. В результаті ДТП водитель автомобіля було заблокировано рулевою колонкою. Лічний став, використовуючи шансовий інструмент, оказав допомогу і деблокував пострадавшого, передав сотрудникам БСМП. На місці працювали 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Водія госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують нині правоохоронні органи. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Хто і чому зруйнував табір відпочинку на Кінбурзькій косі? Правоохоронці й досі не мають висновків. Свій огляд щодо конфліктної ситуації, що склалась, виклали засновник Кінбуркемпу Євген Лютер та директор Національного природного парку Білобережжя Святослава Юрій Козловський. У такому стані арт-екотабір проіснував кілька років. Кінбуркемп – це не лагер. Это место для взаимодействия интересных людей, место для реализации интересных проектов. У 2012 році керівництво Національного природного парку Білобережжя Святослава пропозицію щодо створення кемпу схвалило. Територію запропонували, але засновника табору місце не влаштувало.
Ну, ми сподівалися, що це просто пов'язано з тим, що людина ще не зовсім обізнана із тими вимогами, які або на місцевості не зорієнтувався. Тому йому було запропоновано все ж таки, ну, будь ласка, перемістися на те місце, яке вказано. От. Він, вроді як, погодився, але продовжував свою діяльність. Втім, обрана Євгеном зона узбережжя протягом кількох років мало цікавила адміністрацію парку. Місце розташування табору активісту згодив із Очаківським лісомисливським господарством. У 15-му кварталі обозначено наше місцезнаходження, обозначено, скільки займає площі наша конструкція, написано, який період вона використовується з оплатою, який період вона використовується без оплати. На його погляд, нині адміністрація національного парку намагається зобов'язати лісгосп згоджувати рекреацію саме з ними. В декабрі місяці я отримав письмо про те, що територія знаходиться під охороною національного парку, і парк провів ревізію, яку підписав директор Козловський Юрій Іванович, на те, щоб зробили виїзний рейд на територію, яку займає Кінбурн Кемп. Євген спробував зрозуміти законність дій відносно обраного місця зони рекреації. Основного правоустанавливающего документа під названням проект організації території, проект создания, проект установления границ этого парка отсутствует. Але директор національного парку зазначає, документ вже на стадії затвердження. Він розроблений ще в минулому році. Там є певні моменти, які міністерством ще перед затвердженням треба було його доопрацювати. Воно допрацьовується і зараз вже воно буде остаточно затверджено. Керівник запевняє, розроблена і концепція рекреаційної діяльності на косі, і зонування. Так як цих зон немає, то на сьогоднішній день парк не має право утверждать, что мы находимся на их территории, не может указывать нам, на какое место перейти. Наприкінці квітня Євген дізнався, що дерев'яні споруди на побережжі зруйновані, ймовірно, трактором, слідів удосталь. На відновлення потрібно чимало коштів та зусиль. Директор національного парку вважає кемп незаконним, але причетність своєї установи до руйнування спростовує. На мою думку, ця споруда, вона в будь-якому випадку мала бути демонтована. Тож паперові непорозуміння одним заважають втілювати творчі, екологічні та спортивні проекти, іншим – керувати та наглядати за територією. Ми сподіваємось, що правоохоронні органи, куди звернувся Євген Лютер, що вони якось внесуть якусь ясність. Основним критерієм діяльності будь-якого суб'єкту на Кінбурзькій косі є дотримання законів задля збереження природи. Але чому протягом 5 років ще не відбулось затвердження одного документа, який остаточно зможе зробити відносини між сторонами прозорими та вигідними? Ганна Бадіна, Юлія Кускова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Громадська організація «Спортивна федерація ІФІТ» презентувала фотоконкурс «Обери спорт для себе». Докладніше про це у відеоматеріалі. Спортивна федерація ІФІТ – відносно молода організація. Проте у її учасників за плечима низка конкурсів та спортивних заходів в Миколаєві і області. Цього разу вони стали ініціаторами конкурсу фотографій на спортивну тематику, участь в якому можуть брати всі бажаючі. У нас одна тут ціль – це популяризація спорту в місті Миколаїв, завлечення дітей і молоді в спорт. Тобто фотовиставка, вона буде теж на спортивну тематику. Тоже. И как бы, ну, вся наша работа, она связана только со спортом, только различными методами. Сегодня первый день объявляем о сборе работ и вплоть до конца октября. То есть еще есть куча времени, чтобы сфотографировать интересные соревнования, интересные спортивные достижения. И благодаря нашему управлению спорта мы имеем календарь спортивных соревнований и города, и области, и всеукраинские, которые будут проходить в Николаевской области. Он у нас будет находиться на сайте нашей организации. Фотоконкурс підтримують різні спортивні організації міста, спілка фотохудожників та управління в справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради. Більшість молодих людей, куди б вони не приходили, в будь-які місця, в тому числі якісь спортивні мероприятия, вони роблять селфі, роблять фотки, виставляють їх в соціальні сети, Instagram, Facebook. Тобто, я думаю, що от учасників тут буде дуже немалое кількість, тому що, в принципі, всі і так це роблять, да? Всі і так це виставляють. Тільки зараз вони будуть об'єднані в якусь одну концепцію і вже в цих рамках будуть робити її.
Я думаю, что это очень, во-первых, актуально, потому что развитие спорта сейчас среди молодежи, по-моему, сейчас большой подъем, все бегут, все занимаются, стремятся к здоровому образу жизни. И все, сейчас многие увлечены фотографией. И я знаю очень много молодых фотографов, которые занимаются спортом, и спортсменов, занимающихся фотографией. Поэтому, думаю, это будет прекрасный союз и прекрасные результаты будут. Детальніше про умови участі в конкурсі можна дізнатись на сайті громадської організації «Спортивна федерація ІФІД». За підсумками буде обрано 40 кращих світлин, які займуть своє місце на виставці, яка відбудеться наприкінці листопада. А також переможці отримають цінні подарунки, кубки та будуть відзначені дипломами. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вже багато років поспіль по всій Україні активно розвивається дитячий громадський рух дружин юних пожежних. І Миколаївщина не є виключенням. Сотні миколаївських юнаків, які обрали для себе здоровий та безпечний спосіб життя, вступають до лав юних дюпівців, створюють нові методи та підходи в справі пропаганди правил безпеки життєдіяльності та в рамках фестивалів «Дюб» діляться своїми знаннями і навичками із своїми товаришами та однолітками. Команда переможців попередніх відбіркових турів зібралися разом, аби продемонструвати суддівській колегії та глядачам свої найкращі безпечні виступи у вирішальному випробуванні обласному етапі фестивалю дружин юних пожежних. Перш ніж вступити в боротьбу, найкращі команди ДЮБ рятувальники нагородили грамотами та цінними подарунками. Переможців конкурсу дитячої творчості «Рятувальник – професія героїчна». Діти змагалися у конкурсах «Візитка», «Домашні завдання», «Медичний» та «Плакат соціальної реклами» у конкурсі «Відеопрезентація», який цього року відбувся вперше. На одній сцені вишукувались команди учасниці та організатори обласного етапу. Ведучі оголосили остаточні результати та назвали найкращу команду дружин юних пожежних Миколаївської області 2017 року. За результатами запеклої боротьби перше місце посіла команда 60-та частина з школи 60 Центрального району. Друге місце з мінімальним відримом виборола команда «Палаючі серця» школи 56 Інгульського району. Третє почесне місце – команда «Флешка» Новоодеської гуманітарної гімназії. Всі учасники та керівники колективів були нагороджені грамотами та дипломами, а також подарунками від організаторів та гостей фестивалю. А команда переможець, окрім цінних подарунків, повезла до рідної школи призовий кубок першості. Ми дуже ретельно готувалися. Ми знали те, що у нас дуже сильні суперники. Ми дуже хотіли перемоги. І в нас це вийшло. Зробимо все, щоб достойно презентувати Миколаївську область на всеукраїнському фестивалі. Займайтесь ДЮБ, ДЮБ – це кльово. Команди «Палаючі серця» та «Флешка» отримали від президента громадської організації «Миколаївська дитяча спілка скаутів» подарункові сертифікати на відпочинок у літньому таборі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Багатодітних матерів вітали сьогодні в Академічному українському театрі драми та музичної комедії. Там зібрались родини та дитячі будинки сімейного типу з усієї Миколаївщини. Два свята співпали цього року. У другу неділю травня відзначили День матері і одразу День сім'ї. Вони найдобріші, мабуть, свята, найчудовіші, бо у кожного, навіть дорослого, поки жива мати, він є дитина, поки живі батьки. Глядацький зал заповнений мамами і дітьми. Це не тільки багатодітні родини. На Миколаївщині проживає майже 10 тисяч багатодітних сімей. Тут багато прийомних родин, а також приїхали батьки і вихованці дитячих будинків сімейного типу. У кожної дитини, які потрапляють у такі родини, своя історія, часто сумна. Спочатку я жила з першого класу жила в своїй рідній тітці, а потім вже так сталося, що я переїхала в шостому класі в село Щасливе. П'ятий рік вже живу в цій сім'ї. Да. Мені дуже подобається, я дуже задоволена, що я потрапила туди, в цю сім'ю. Виховує Настю мама-вихователь Тетяна. Бажання зібрати під свою опіку знедолених дітей виникло несподівано. Працювала в супермаркеті, тож не дивилась і на безпритульних діточок, і на вихованців інтернатів. Я так надумала, що треба взяти, щоб вони йшли вже в життя самостійно, починали і з меншого віку, а не приходить вже 19-20 років і не розуміти цього життя.
Тепер у неї дружня велика родина, якою вона пишається. А от Інна Москаленко разом зі своїм чоловіком створили прийомну родину. Виховують прийомних синів. Точніше, старший вже мешкає окремо, молодший Дмитрик ще в родині. Історія створення цієї сім'ї теж заслуговує на увагу. Я коли працювала на базі відпочинку «Дружба», в нас на базі відпочивав інтернат номер 2 міста Миколаєва для дітей із фізичними вадами. От, і були дітки, і один хлопчик, значить, Мельниченко Михайло, він 86 діб прожив у мене у сторожки. Цього хлопчика Інна Москаленко й забрала в свою родину. Кожен з присутніх міг розповісти подібну історію, але всі вони зі щасливим кінцем. І всі отримували вітання. Колектив театру, що вже неодноразово приймає це свято, підготував творчий подарунок з певним змістом. Подготовлена такая теплая творческая программа, начиная от колыбельной для всей семьи, для детей, для взрослых, и такая лирическая программа. Я думаю, она принесет удовольствие всем присутствующим. З цієї колискової програму і розпочали, а далі на сцену піднімались за нагородами матері. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та Україні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.